У Рівному презентували дослідження локальних політик і програм, яке ілюструє залученість внутрішньопереміщених осіб в життя нової для них громади та реалізацію їхніх прав. У межах програми «Єднання заради дії» юристи досліджували статути територіальних громад у різних куточках країни. І, як виявилось, переселенці обмежені у деяких правах. Було встановлено, що переселенці обмежені в своєму праві брати участь у місцевому самоврядуванні, тобто запропонувати якісь свої ініціативи, тобто брати участь у громадських слуханнях. За словами регіональної координаторки програми «Єднання заради дії» Світлани Бідюк, це дослідження спрямоване на допомогу в інтеграції ВПО, які переселилися в Рівненську громаду, щоб їх максимально інтегрувати до життя в новому середовищі. І допомогти органам місцевої влади формувати політики саме і включати права і захищати переселенців саме під час здійснення заходів, встановлення певних соціальних пільг, програм для того, щоб ми максимально могли реалізувати і допомогти переселенцям в нашій громаді. Як розповів директор департаменту соцполітики Сергій Черній, нині у Рівненській територіальній громаді офіційно зареєстровані більше 19 тисяч переселенців. Він додав, що подібні дослідження важливі, адже дозволяють більш предметно дослідити, які проблеми є у ВПО, щоб у майбутньому їх вирішити. У нас є програма «Турбота», там, де ми передбачили пільги для ВПО. Крім того, внутрішньо переміщені особи, вони інтегровані в нашу громаду і отримують ті самі послуги, що й наші громадяни нашого міста, нашої територіальної громади. Автори дослідження висунули рекомендації до місцевої влади щодо покращення політики програм з урахуванням інтересів та прав переселенців і сподіваються, що вже найближчим часом у цьому напрямку відбудуться деякі зміни. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.